Ну а Дмитро Чигиринський сьогодні зіграв у поєдинку проти Олімпіка. Це був останній поєдинок чемпіонату України. Мирон Маркевич виставив достатньо такий, знаєте, експериментальний склад. Тобто ті футболісти, які не мали можливості грати у попередніх матчах. І сьогодні було протистояння більше, напевне, якби, ну, за престиж. Олімпік, тут бачите, відкрив рахунок, але тут було положення поза грою. Не зумів молодий голкіпер Дніпра Кучер в цій ситуації зреагувати, але ми бачимо, що заважав йому нападник Олімпіка в цій ситуації. Абсолютно справедливо Володимир Лисенко, який пізніше в одному з епізодів все-таки підловить молодого голкіпера Дніпра. З приводу Дніпря, дніпряни вийшли з хорошим настроєм і достатньо багато атакували. Бачимо ще моменти вже зараз біля воріт. Це Махарадзе, Кобахідзе пробивав, який не мав ігрової практики у Дніпрі. А от на 18-й хвилині Євген Шах у цій ситуації забив м'яч на дальній стійці. Ігор, ну тут помилка більше тактична, напевно, наскільки я розумію. Ну, це коли граєш в зоні, такий ризик існує, бо команда, яка атакує, набігає і має більше переваги у фазі атаки. А якщо не зробиш правильно зону, тому може бути, що попередню штангу у фазі атаки вони зроблять удар. І при тому дуже важливо закрити дальню штангу. Хороший удар по своїх воротах від Тимура Парцвані. У цій ситуації, бачите, врятував Махарадзе. От у другу таймі вийшов Руїс. І от мав він блискучий шанс на 64-й хвилині для того, щоб забити м'яч. Можна було віддавати передачу, ми тут обговорювали, але тут нас... Тут не дається передача, тут б'є. Не дається вже передача? Там вже ісполняють. А в Спартаку віддавали би, в Спартаку би віддавали такі передачі. Спартаки там що, забігання було. При счеті 4-0, може, вона і віддається, ну... Моменти біля воріт Дніпра, тому що Олімпік все-таки мав надії, мав бажання відігратися. І от гол в цій ситуації, як його прокоментувати, Максиме? Ну, такий достатньо курйозний гол во всіх смислах. Десь, ну, атака неплоха, як би, і по задумці, і по виконанню. Тобто, добре вибіжали в атаку. Ну, передача така, яка, в принципі, не повинна була проходити, вона там як-то сквозь ігрока просто пройшла. І удар сквозь вратаря пройшов. Ну, такий якийсь підземний, він пустив його під землею, таке відчуття. Молодий Кучер, який, напевно, дуже хотів. Напевно, поки свої 100 не пропустить, напевно, поки поти його кіпером не стане. Але подивіться, як він зіграв на останніх секундах, коли можна було і програти. І тут просто акробатизм у виконанні молодого голкіпера Дніпра. Отмазав. Відмазався. Ігор, Дніпро, от у весняній частині команда пройшла 7 матчів, 7 переможних після невдалого старту проти Динамо. От як ви оціните як тренер? Ну, це для мене дуже дивно в позитивному смислі. Тобто, кажу ще раз, слідкував досить часто із Іспанії український чемпіонат, знаючи проблемну ситуацію в Дніпрі, знайшли в себе сили, щоб зуміти виграти 7 підряд, по-моєму. Це показник, що існує командний дух, що мають тренери, які можуть налаштувати команду, що вони хотіли показати самолюбля, професіоналізм, патріотизм. І це я тільки можу поздравити. Ну що ж, ми так само вітаємо Дніпро з бронзовими нагородами, другими поспіль бронзовими нагородами чемпіонату. І давайте послухаємо, що після закінчення цього поєдинку на сам кінець сезону говорив головний тренер і герой нашого попереднього сюжету. Було наше керівництво клубу, сьогодні зустрічались, ну, напевно, зараз нам щось скажуть. Вас мають сьогодні зібрати чи завтра, щоб? Та завтра вже всі роз'їжджаються. Думаю, що сьогодні нас десь зберуть ще, так що хочемо почути, що нас чекає далі. Ми так розуміємо, що генеральний директор зустрічався з інвестором і до чогось домовився? Ну, напевно, так. Ну, я поки що нічого не знаю. У нас зараз така невизначеність щодо Дніпра. Я так розумію, вас зараз мають зібрати, щоб обговорити дещо? Ну, ми зустрінемось так. Зараз дізнаємося, як пройшла зустріч керівництва клубу, які там будуть подальші наші перспективи. Ну, зараз послухаємо, побачимо. Ну, сподіваюся, що новини будуть оптимістичними для всіх нас.